Формадол. Забудь про головний біль. Поговоримо про це з директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Пане Олександре, а ми вже звільняємо вам місце для того, щоб дати можливість вам сюди прийти. Доброго ранку. Влаштовуватися. І одночасно вже починаємо запитувати. Дійсно, після масованої атаки дронами 19 грудня, як ми знаємо, Київ і область опинилися в доволі такому, якщо можна підібрати слова, скрутному становищі. Відключення стали аварійними, а отже спрогнозувати, коли то те відключення буде, коли таке не буде, не можемо на тлі цього спрогнозувати своє власне життя. І всіх, от коли ми говоримо там з друзями, з колегами, от завжди звучить одне питання. Боже, а коли ж, уже навіть не питання в тому, коли ми повністю будемо зі світлом. Боже, а коли ми вже будемо з плановими відключеннями? Хоча б з плановими, бо це спланує наше життя. Поки що так. Чому? Чесно, ситуація дуже складна. Остання атака пошкодила кілька дуже важливих елементів системи саме в Київщині. І Київщина постраждала, бо там відразу 4 об'єкти високовольтні були пошкоджені значно. І зараз іде відновлення, яке, на жаль, не дозволяє швидко підключити споживачів назад. Бо там є певні лінії, які не можна під навантаженням ремонтувати, і доводиться їх тримати відключеними, поки не відремонтують. Я дуже сподіваюся, що лівому берегу Києва сьогодні стане трохи легше, там має завершитись один ремонт і трохи так попустить. Але реальність в тому, що протягом найближчого часу, а найближчим часом, я би сказав, там 7-10 днів так от в горизонті, про керовані відключення буде важко говорити. Ще буде аварійний режим, дуже багато невеликих аварій, які спричинені тим, що придомові маленькі підстанції, вони через перепади напруги, через постійні зміни навантаження, вони теж не витримують, вони починають відмикатися, або в них щось, ну, і невеликий ремонт. Але 3-4 будинки стоять без світла. І щоб їх відновити, треба туди приїхати бригаді. А бригада приїде, це значить, що вона не відновлює в цей час щось інше побите, де може бути 50 будинків. І через це реально є ситуації, коли люди там по 3 доби не можуть бути підключені, просто тому що до них доїхати не можуть фізично. А я дуже сподіваюся, що протягом сьогоднішньої доби, максимум завтра, це буде виправлено. От і тут ще питання. От навіть бачила в нашому сюжеті мешканець Києва, от нашому кореспонденту, дуже емоційно розповідав про те, що в мене вже там добу, там чи навіть більше немає світла. І хоча ми неодноразово в ефірі пояснювали, чому так відбувається, що там хтось може сидіти там 4 години без світла, хтось 20, хтось годин, хтось там 3 доби без світла. І навіть буває так, що в одній частині будинку є світло, в іншій немає. Навіть коли ми з вами зустрічалися, тут ви пояснювали, але це важливо ще раз проговорити для наших глядачів. Бо люди іноді так психіковлаштовано бачать зраденьку. І чому так якась відбуває? В них світло є, в інших немає. Це правда, що люди дуже розстроюються, коли бачать, що в них світло є, а в них світла немає, а напроти є. І я сам розстроююсь, я вам чесно скажу, що коли я сиджу в темноті і холоді, і бачу, що там через 2 будинки вже включили, а в мене не включили, так думаєш, ух. На рівні от обленерго, на рівні цих маленьких підключень, зараз перевантаження, ну таке, знаєте, що просто от вони не знають, як голову підняти. Це реально. І багато дрібних аварій, дуже багато. Їх зараз намагаються впорати. Люди їздять, включають, стараються. Але при цьому ще одна небезпека з'явилась, несподівана досить. Люди полізли самі в підстанції. Люди пригадали, що вони були в радіокружку там чи в кружку колись там 50 років тому. Вони відкрили, оце не будемо чекати, два дні немає. Це закінчується трагічно. Звісно, що. Травми, ну реально травми. Плюс обладнання ще більш страждає. І в результаті люди замість того, щоб зробити краще, роблять погано собі, погано сусідам. Так, друзі, в гостях сніданку директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Одна з тих людин цієї сфери, яка доступною мовою розтлумачує нам, що відбувається з енергопостачанням України після чергових атак. І тут ми ще не завершили це головне питання. Люди, мабуть, ще залишилися без відповіді. Як припинити зраденьку відчувати? В одній будівлі є світло, в іншій немає.
по 20 годин і навіть більше, і а там тут, горить. І тут, можливо, хтось навіть говорить, ага, напевно, якісь в них договорняки, хтось є знайомий, що вирішили там ту лінію зробити пріоритетною, спочатку туди відправити ремонтників і за рахунок нашої вулиці, нашого будинку стабілізовувати ситуацію. Або хто це можливо? От я в це не вірю. От я, як ви розумієте, як до людини, яка працює в енергетиці, до мене зараз звертаються дуже часто, в мене нема 3 дні світла, зроби що-небудь. Слухайте, ну максимум, що я можу зробити, це висловити співчуття, чесно. А по-перше, не можна людям, які не є сертифікованими і не працюють на конкретному енергетичному участку, лізти в трансформаторі. Це перше. Друге, без диспетчера це не робиться. Тобто одночасно треба 2 людини. Одні поремонтують на місці, інші включать в системі. Тому я чесно абсолютно не вірю, що це може бути якийсь договорняк. Угу. Там це дуже складно. Це треба просто домовитись на кількох рівнях з різними людьми, які в різних частинах світу знаходяться і один одного не знають. Угу. Тобто ремонтники не знають диспетчерів і наоборот. Угу. Тому щоб це сталося, треба провернути таку операцію, що, ну, чесно, от я багато людей, звісно, в сфері знаю. Я знаю, чим вони займаються, як працює система, де хто куди підключений. Але навіть якщо мені поставити таку задачу, я її не вирішу. Слухайте, ще раз, давайте зазначимо, глядачі, що Україна і енергетична інфраструктура, вона будувалася з врахуванням, що буде така повномасштабна війна в такій кількості, з такою потужністю. Ой. І так далі. І про, ну, ніхто ж про це не думав, про мир. І якщо будівля підв'язана під енергетичну інфраструктуру або критичну інфраструктуру, то вона буде горіти. А в великих містах ще гірше. А в великих містах, особливо в Києві, ще гірше. У нас абсолютно хаотично цей процес відбувався. Угу. Останні роки багато будується, підключається аби як. Будинки підключалися, чесно, ну там за гроші, якісь схеми. І про війну абсолютно ніхто не думав. Звісно, от якраз ніхто не там думав. І були договорняки. А тепер іди знайди, часом важко знайти, де той будинок взагалі підключений. От реально, ну от стоїть будинок посеред темного кварталу, світиться, де він підключений. Угу. Так, от важлива деталь до наступного. Є альтернативні способи подолати цю кризу? І що є? Це таке мобільна генерація? Дивіться, є такі штуки в світі. Це турбогенераційні установки. Це турбінка, як в літаку. От знаєте, в літаку двигун – це турбіна, да? От є аналогічний пристрій, тільки він електрику генерує. Не літак підіймає, а електрику генерує. Він фактично в розмірі, який дозволяє його привезти там фурою звичайною, вантажівкою. І він може генерувати близько 30 мегаватт електроенергії. А якщо таких машин в Києві буде 4-5, це означає, що ми не хвилюємось про опалення і ми не хвилюємось про водоканал. Вони працюватимуть в будь-якому розкладі. Так. Якщо їх буде 12, то навіть за повного блекауту Київ відрізаний від мережі, нічого не заходить, в Києві буде світло 2 години на добу. Угу. От взагалі нічого в країні не працює, а в Києві 2 години на добу зможуть включати. Тоді, в принципі, спланувати своє життя можна на 2 години. Це ж ти не встиг. Ну, це вже щось. Це складно, це боляче, але це резервний варіант. Так. От нещодавно міністр енергетики України Герман Галущенко заявив про те, що енергосистему України відновлюватимуть за новим зразком. Так, це буде найсучасніша система, яка є у світі. Вже почали за цим зразком відновлювати? Чи це лише у перспективі? Ну, що це означає для нас? Ви знаєте, це такий нелегкий процес буде, тому що зараз взагалі складно казати, що ми будемо відновлювати. Ну, це ж залежить від того, яким буде споживання, що в нас збережеться. Знаєте, був Маріуполь, величезне споживання. Величезне. Тепер його не буде. Ми не знаємо, чим закінчиться історія з Запорізькою АЕС. Ми не знаємо. Що там буде на виході, ми не знаємо. Тому зараз казати, що там зрозуміло, що будувати, це неправда. Зрозуміло, принципи, по яких ми будемо відбудовувати, да, безумовно, це буде найкраще в світі. Ну і тут не можемо не згадати прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, який напередодні заявив про те, що вихід з найскладнішого повного блекауту в країні може зайняти від 7 до 10 днів, а великою проблемою в разі блекауту може стати система опалення. Стабілізувати взагалі енергетичну систему можна буде в разі, якщо з сьогоднішнього дня надалі не буде цих атак подібних такого масовно, то ми можемо відновити інфраструктуру десь до літа. Я би не так сказав трохи.
Я би сказав, що якщо не буде атак, то протягом ще 10 днів ми перейдемо на планований графік. Десь в квітні ми будемо мати електрику, ну, годин 20 на добу, так нормально. І десь у вересні-жовтні ми отримаємо ситуацію, коли в нас просто нормально споживання. Але це якщо немає взагалі атаки. Ми розуміємо, що це нереально. Єдине, що атаки, ми розуміємо, будуть, але в разі того, якщо ми якісно відіб'ємо ці атаки. Або ми якісно відіб'ємо ці атаки. А з іншого боку, знаєте, ми зараз в ситуації, коли ми дуже близькі до нижньої точки. Бо з одного боку, в нас реально закінчились резерви обладнання, матеріалів, вони реально, ну, максимально близько до нуля. З іншого боку, до нас тільки почало приїжджати та допомога, яку можна спрямувати на ремонти, яку можна спрямувати на відновлення, вона поїхала, але тільки перші кроки. От ця нижня точка – це що? От ми зараз в нижній точці складності відновлення. І якщо той поток, який ми зараз бачимо, формується, обладнання і допомоги приїжджає, а він їде, то ну, вже в січні стане легше. Спасибі. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко відповідав сьогодні на одні з масових таких от запитань, які ми вивчили, і потреби, інформаційні потреби нашої аудиторії. Спасибі вам. Рухаємо далі. Дякую вам дуже. Не без оптимізму. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8:00 до 10:00. На телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі «1+1».